Вітаю усіх на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття станом на 22 березня. У студії працює Олександра Балух. Вечір. Добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Круглий стіл. Нацменшини Закарпаття. Готується до об'єднання. Децентралізаційні питання. Потрібна допомога. Хвора дівчинка. Черга на кордоні. Причини. Відкопали Бруківку. Ремонт дороги. Програма учнівського обміну. Враження школярів. Гройсман пообіцяв 30 мільярдів гривень на дороги. Зараз потрібно швидше працювати над тим, аби перейти і до ямкового, і до середнього, і до капітального ремонтів, каже прем'єр. Цьогоріч на відновлення автошляхів виділять утричі більше, ніж у попередньому році. На засіданні уряду про гроші на дороги говорив і міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, з початку 2017 року на подолання ямковості було спрямовано 2 мільярди гривень. Станом на цей рік ми маємо ямковість 85 тисяч кілометрів доріг, зазначає міністр. Із них 25 тисяч кілометрів державного значення. Валовий зовнішній борг України станом на 1 січня 2017 року становив майже 113,5 мільярдів доларів, що на більше ніж 5 мільярдів менше у порівнянні із 1 січня 2016. Про це свідчать дані Національного банку України. Відповідно до даних регулятора, валовий зовнішній борг у четвертому кварталі минулого року скоротився на 2,5 мільярда доларів. Як зазначається, з початку 2014-го дані наведені без урахування статистики за Автономною Республікою Крим. Майже 2 мільйони пенсіонерів в Україні отримують менше 1400 гривень пенсії. Однак є і такі, на чиї рахунки з пенсійного фонду надходять десятки тисяч гривень у місяць. Найбільшу пенсію в країні отримує Герой України, пілот-випробувач. Її розмір майже 59 тисяч. Та сучасним пенсіонерам такі виплати не можуть робити, адже уряд встановив обмеження в розмірі 10 700 гривень. А змінювати своє призначення виплати заборонено законом. Однак є і ті, хто ці обмеження уже в цьому році можуть обійти. Мова про суддів. Для них Конституційний суд норму обмеження скасував. А зважаючи на те, що суддя Конституційного суду отримуватиме 292 тисячі гривень зарплати, то його пенсія становитиме 226 тисяч гривень на місяць. 80% від самої зарплати. У той же час середній розмір пенсії в Україні – 1828 гривень. І у продовження теми міністр соціальної політики Андрій Реба розраховує на внесення на розгляд Верховної Ради законопроекту щодо пенсійної реформи до кінця квітня. Про це він сьогодні сказав журналістам після засідання уряду. Цитую: «Ми закінчуємо розробку самого законодавчого акту, пов'язаного із реформуванням пенсійної системи. До кінця квітня цей законопроект ми плануємо внести на розгляд Верховної Ради». До слова, Кабінет міністрів розраховує на підтримку парламенту у питанні реалізації цього року пенсійної реформи, яка дозволить ліквідувати дефіцит пенсійного фонду. Підвищення зарплат та пенсій – найголовніші питання, які має вирішувати українська влада. У цьому переконаний лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко. Цитую: «Ви прирекли людей на бідність, виплачуєте копійчані зарплати, а потім саджаєте народ на голку соціальних послуг, субсидій та дотацій. Не треба людям ваші наркоманські дози, дайте людям нормальну роботу та зарплату, а також підтримку національного виробника». Лідер опозиційної фракції вважає, що тільки за підтримки національного виробника держава зможе вийти з кризи. У багатонаціональному Закарпатті немало проблем, з якими зіштовхуються представники національних меншин. Уже за цей рік до центрів надання безкоштовної вторинної правової допомоги звернулися більше 500 закарпатців. Обговорити ці питання зібралися в Ужгороді за круглим столом. Більше подробиць у наступному сюжеті. З приїздом на ПМЖ в іншу державу представники національних меншин знайомляться не лише із звичаями та порядками цієї країни, але й стикаються з низкою проблем. Особливо гостро стоять соціальні питання – як отримати паспорт, житло. І в більшості випадків громадянам доводиться стикатися із феноменом бюрократії. Людина, ну, не будемо говорити, але одна з меншин, саме якщо взяти ромське населення, воно не все освічене. Тому їм пропонують підписати будь-які документи, які вони не розуміють, що там написано, а також вимагають у них документи, які
не передбачені законодавством, проте займаються бюрократичними бумажками, біготниною, яка не потрібна і затягує лише час. Щоб виправити такі випадки, є можливість звернутися до центрів надання безоплатної правової допомоги. Це не лише юридичні консультації, а й адвокатські, коли професійні юристи захищають права громадян у суді. Якщо минулого року до таких центрів звернулися понад 1300 громадян, то понад 300 змогли отримати адвоката. З них третина змогли довести свою правоту у судах. А навіть якщо людині виготовили той документ, тут не є програвшою, є тільки вигравші сторони, коли людина отримала відповідний там паспорт, а держава отримала ще одного громадянина. Тому такі випадки не поодинокі, вони досить масові. Є у нас багато інших цивільних питань, коли є дві сторони. Наприклад, розлучення. Тут досить тяжко трактувати, хто я виграв, хто не виграв. Але ми розуміємо, що держава сильна тоді, коли є сила права, а не право сили. Відповідно, попри вже тривалу роботу центрів та бюро надання безоплатної вторинної допомоги, досі відчувається недостатня кількість інформації. Існує система безоплатної правової допомоги як в Україні, так в нашій області. Є у нас центри місцеві, є бюро правової допомоги в кожному районі. Вони можуть скористатися своїм правом на безоплатну правову допомогу. Це гарантує держава таку допомогу відповідно до Конституції України і вирішити свої проблемні питання у правовий спосіб. Особливих документів, щоб звернутися за допомогою, національним меншинам не потрібно. Окрім цього, центри виготовляють різні друковані матеріали мовами нацменшин. Весняна поріха – це значить час братися за благоустрій. Так в Варшаві активно взялись за ремонт доріг. На вулиці Набережній продовжили роботу з укладання тротуарної плитки біля багатоповерхівок, які почали ще торік. А от вже на одній із центральних доріг з-під чару асфальту оголюють бруківку. Таке покриття в перспективі, за планами міської ради, повинно з'явитися і на інших вулицях міста. Більше про ремонтні роботи у наступному сюжеті. На дорогу біля багатоповерхівок любо глянути, кажуть мешканці будинків. Чисто, акуратно, жодних калюж. Більша частина вулиці Набережної вже вимощена тротуарною плиткою. Наразі роботи на завершальній стадії. В прошлому році ми тут розпочали ремонт дороги, пішохідної дороги, будемо так говорити, з елементами вимощення бруківки. І зараз ми ці роботи перенесли з 2016 року на 2017 рік. І зараз продовжуються роботи, йдемо до кінця. А от за облаштування клумб люди взялись самі. Планують посадити тут нарциси та інші квіти. Глину нам привезли з міської ради і клумбу свою облагородили. Ми заказали бобовику, як зробили нам дорогу, зробіть нам землю, ми клумбу свою зробимо. У нас тут і квіти посаджені, ми ще квіти посадимо. Кипить робота в місті і на інших ділянках автошляхів. Розпочали поточний ремонт доріг. Зокрема, зробили вулицю Шевченка від центрального мосту до виходу з міста. І зараз працюємо в напрямку від центрального круга, напрямку залізнодорожної станції. Крім цього, розпочали ямковий ремонт і на бічних вулицях, на комунальних так званих дорогах. Розпочали ми з вулиці Севастьянова. От і теж сподіваємося, що якщо буде хороша погода, то міські дороги днів за 10 теж ми ямковий ремонт виконаємо. Зважились цього року в міській раді на цікавий дорожній експеримент, який, переконані, буде вдалим. Ми почали оголювати центральну дорогу. Тобто ми зараз від центральної кругової розв'язки до готелю «Варшава» знімаємо повністю шар асфальтобетону і доходимо до бруківки, яка тут викладена. Вона десь приблизно, по моїм розрахункам, біля 90 років. Тобто вона викладена назад 90 років тому. Хоч місцями бруківка просіла, вирівняти та докласти нової ті ділянки, де її бракує, буде нескладно. У будь-якому випадку таку ідею місцеві підтримали. Добре, красиво буде. І подремонтувати можу в будь-який момент. Екологічно чистий матеріал. Та це лише тимчасовий варіант вирішення проблеми, каже міський голова. В майбутньому планують бруківку перекласти наново. Коли запрацює об'єднана громада, з'являться кошти на те, щоб вимостити Каменем і інші вулиці міста. Ми зможемо цю дорогу запроєктувати по-новому, причому не тільки цю, і Шевченка вулицю повністю, і вулицю Гагаріна, і вулицю Білецьку, а також вулицю Федорова останнім етапом. І викласти ці всі вулиці бруківкою. Тобто підняти цю бруківку назовні, доповнити, докупити і згідно з проєктом зробити щебеневу основу чи якусь там, яку запроєктують, значить зробити настоящий гарний європейську дорогу із бруківки. До Великодня частковий ремонт доріг планують завершити, ну а вже днями тут розпочнуть перші весняні толоки.
Наші журналісти неодноразово підіймали у сюжетах питання об'єднання громад. На Закарпатті по факту зареєстровано всього 3 такі громади – 2 на Тячівщині та 1 на Свалявщині. Дійшла черга й до Перечинщини. Детальніше про процес об'єднання Ірина Ковальчук. Процес об'єднання громад на Закарпатті повільно, але все ж іде. Тячівська, Вільховецька та Полянська громади вже об'єдналися, на черзі Іршавська та Перечинська. Сімар, Сімарки, Зарічево, Ворочево та власне місто Перечин об'єднаються в Перечинську міську об'єднану територіальну громаду. Громадські слухання у цих населених пунктах пройшли, процедурні питання дотримані. Проводилися обговорення із жителями сіл і потім там вже велися протокольно, там заключали, там підписували, що вони ці села згідні об'єднатися із містом Перечин, утворити територіальну громаду з центром Перечині. А які села будуть входити до цієї громади? Сімир, Сімирки, Ворочево, Зарічев, Перечин. На місцях залишати більше коштів і від того буде залежати добробут міста і сіл прилеглих. Там не буде селищних, сільських рад, да. В селі якийсь буде староста чи вій, чи як, один хоча представник буде, який має захищати. Що дасть? Може, будуть збирати більше грошей, буде централізовано, можна буде де якусь роботу виконати, іменно яку так не годна своя, а так буде більше зібрано грошей. Покращення стану доріг, що в загальному всіх турбує, так? Може, якийсь соціальний захист буде збільшено, розширено. Надіюся. Наразі при міській раді створена виборча комісія. У понеділок, 20 березня, відбулося перше засідання, на якому склали присягу і визначено всі інші функціональні обов'язки членів комісії. Наступні кроки, згідно календарного плану, утворення виборчих округів, визначення виборчих округів, і в подальшому вже висування реєстрації кандидатів у депутати і голови. Міський голова каже, виборча комісія працює без проблем. Все працює, все йде спокійно. Немає якихось вже таких, щоб надзвичайних випадків, коли десь скоріше би рекламою хто займався чи намагався вже прискорити цей процес. Хочу зауважити, що ніхто ні до кого не приєднується, а добровільно об'єднуємося в одну громаду, де нема старшого, більшого, меншого чи так далі. 5 населених пунктів у центрі Перечин, близько 13 тисяч жителів та 9600 виборців. Така майбутня Перечинська об'єднана громада. 30 квітня відбудуться вибори і Перечинська міська об'єднана територіальна громада запрацює. Але про результати роботи судити будемо згодом. До цієї ж теми на Мукачівщині уже тривалий час обговорюють можливість створення спроможної територіальної громади із центром в селі Горонда. Перші кроки для цього вже зробили. Які плюси бачать від цього місцеві – дивіться у сюжеті. Зелена зона біля сільської ради незабаром перетвориться на парк для відпочинку місцевих. Проект вже на папері, залишилось втілити його в життя. Бруківочка, обеліск загиблим, штучний майданчик, дитячий лего, автобусну демонтувати повністю, вход із цієї сторони. Отак має виглядати парк. Такі плани цілком реальні, каже голова села. Наскільки швидко вдасться виконати задумане, залежить перш за все від наявності коштів в місцевому бюджеті. А поповнитись як мінімум в 10 разів він може лише за умови створення об'єднаної територіальної громади. Якщо ми хочемо бути господарями, якщо ми хочемо впливати на фінанси, якщо ми хочемо бачити інфраструктуру, а це і бюджетні установи, медична освіта, дошкільна освіта, культура. Це потрібно щось робити, тому що держава написала нам, що без об'єднання села не будуть ніколи мати зароблені гроші внизу. І тому ми ініціювали рішенням Горондянської сільської ради процес утворення ОТГ, об'єднаної територіальної громади, з центром в селі Горонда. Тутешню об'єднану громаду бачать саме з центром в селі Горонда, а не Великі Лучки, як було запропоновано в перспективному плані. А включати вона буде лише 3 села – Горонду, Страбічово та Жнятино. Страбічово теж прийняло рішення сесії. На рішення сесії сільський голова Страбічова відреагував розпорядженням, віддав розпорядження про ініціативу об'єднання громад. По Жнятині ми протокол направили, але поки що другий раз поспіль сесії на сесію питання
не виносять щодо об'єднання. Місцеві розуміють, усі проблемні питання сіл набагато швидше можна вирішити, якщо самим взятись за справу, а не просити кошти зверху. Якщо наразі ми лише пишемо відношення у освіту, в охорону здоров'я, про виділення коштів або вивчення можливості, щоб виділили кошти, то якщо буде об'єднана громада, то програма соціально-економічного розвитку села буде носити не рекомендаційний характер сільському голові звертатися у відділ управління для виділення, а самі будемо на місці вирішувати такі проблеми. Варто додати, що кошти будуть розподілятися рівномірно між усіма населеними пунктами, які увійдуть до громади. Розподілили пропорціонально по кількості населення, тобто суму поділили, грубо кажучи, на 10 тисяч населення, скільки на одного на душу населення припадає, повернули в ту адміністративну територіальну одиницю, яка об'єдналася, я підкреслю, не приєдналася, а об'єдналася. Місцеві децентралізаційну реформу схвалюють. Переконані, потрібно не гаяти час, а швидше приймати рішення та нарешті об'єднуватись. Треба спішити цю справу робити, тому що може так станеться, наша держава так зробить, що буде запізно. У нас бачення на цю систему, яку би хотілося зробити, що буде в селі кращі вулиці. Якщо буде децентралізація, то гроші будуть всі йти якби на село, на село, і буде використано по призначенню. Тутешні кажуть, шанс самостійно розпоряджатись фінансами та фактично стати господарями на своїй землі не варто змарнувати. Допомоги потребує 5-річна Вероніка. У дівчинки лікарі діагностували нейробластому залчервинного простору. Наразі вона потребує термінової операції за кордоном, яка коштує чималих грошей. Батьки Вероніки просять не залишати їх у біді і допомогти врятувати життя маленькій дівчинці. Більше про історію малечі у сюжеті моїх колег. Термінової допомоги потребує 5-річна Вероніка з села Карецьке Свалявського району. У червні минулого року їхнє життя перевернулося з ніг на голову, розповідає мама Людмила. У дитинки лікарі діагностували злоякісну пухлину заочеревинного простору. Як грім серед ясного неба пролунав діагноз – нейробластома. Повірити у це було надзвичайно важко. Розпочалося довготривале лікування – блоки хіміотерапії. В неї черев коросло. Тоді ми звернулися до лікарів. Лікарі нам повіли діагноз, який тоді ми почали лікуватися. Нестерпний біль розривав серце матері зсередини, та вона знала, що плакати і опускати рук немає права, бо повинна з усіх сил разом із лікарями, які роблять усе заради таких дітей, боротися за життя своєї дитини та не втрачати надії. Коли вони звернулись до нас, вони приїхали з величезною пухлиною черевній порожнині. Тоді ми обстежили її тут, відправляли до Києва, де зроблена була біопсія. І по заключенню гістологічному у дитини є нейробластома. Це високозлоякісна пухлина заочеревинного простору. Але по результатам не було ні метастазів ні в кістковий мозок, ні віддалених метастазів в органи. Після 4 блоків, це вважається передопераційна терапія, 4 блоки хіміотерапії, у неї регрес пухлини був більше 62%. Тобто ми отримали дуже непоганий результат. Пухлина знаходиться в зоні великих судин і в оперативне лікування може бути неефективне і небезопасне для дитини. Опісля дитині провели ще 2 блоки хіміотерапії, однак пухлина й далі прогресувала. Після спілкування з Києвом вони сказали, що бачите, ми не можемо, тобто ми не можемо нічим допомогти, враховуючи, що от стільки хіміотерапії і без ефекту. Після того, як стало відомо, що в Україні фахівці не беруться робити таку операцію, розпочалися пошуки можливості лікування за кордоном. Пухлина дуже велика і, безумовно, оперативне лікування, яке, можливо, бо щось помогло, безумовно, воно не є безпечним. Лікування в Дебрецені коштує чимали грошей, щонайменше 15 тисяч євро. У родини такої суми немає. На сьогоднішній день у нас вже є сума для діагностики дитини за кордоном.
це необхідні там 800 євро. А крім того, ну завдяки от нашим благодійним акціям, завдяки тому, що ми проводимо в соцмережах, ну широко публікуємо інформацію про цю дитину, вдалося зібрати ще 20 тисяч гривень. Ну трошки більше, тому що ще сьогодні я передала ну, готівкою кошти. Але це недостатня сума для самого лікування. Тобто для лікування нам потрібно ну, ще від 6 до 15 тисяч євро ще зібрати. Однак, чи матиме п'ятирічна Вероніка шанс на лікування, залежить від кожного з нас. Зараз ви бачите на екрані банківські реквізити, за якими можна переказати кошти. Мама Вероніки – Людмила Теліга. Реквізити також шукайте на офіційному каналі YouTube телеканалу М-Студіо. Якщо ви бачили цю інформацію, перекажіть її рідним, друзям і знайомим. Невже 10-20 гривень мають таке важливе значення для нас? Пам'ятайте, кожна ваша гривня – крок назустріч у боротьбі із злоякістю. Якісною пухлиною. Допоможіть врятувати життя маленькій Вероніці. Черга із кілька кілометрів машин утворилася цими вихідними на міжнародному пункті пропуску Ужгород. Водії вже декілька днів стояли у заторах і говорять про збитки. Продовжить зі словацького кордону моя колега. На словацькому кордоні черга з великогабаритних автівок сягає практично кількох кілометрів, аж до повороту на коньячний завод. Каміони, які найближче до кордону, стоять у черзі два дні поспіль. Погано працюють, мабуть. Не знаю, чи наші вроді працюють, а словак. Там два рентгени, може один поламав. Так їдемо, сунемося потихеньку. Ботки йдуть. І нам не добре, бо не будемо мати зарплату. Получається довше рейс. Поганенько. На цей час поганенько. Могли б швидше. Закарпатська область має 4 виходи. Нельзя зробити, щоб то якось було коректніше. Одні збили на одну границю, дозволів нема, забили на одну границю і так їде. От неділі от 5 часов, от 17.00. Там як річка була, там і сталі, а там нічого не роботаю, наші словаки. Ніхто ніч нам не скаже. Стоїмо в колейкою, чекаємо з днями на очередь, коли прийде на нас рада. То і хто нам заплатить простої? Ваші нам заплатять тут, а можна або наші. Ніхто нам не заплатить, нічого. А з того боку кордону черга є? Ні, нема. Спробували з'ясувати у вартового біля шлагбаума, чому черга рухається так повільно. Уже сутку держиться черга, ми міняємося і тому така ситуація. Не уповноважений давати інтерв'ю. У нас є в Чопському прикордонному загоні прес-служба. Нагадаємо, у понеділок прикордонники обіцяли, що впродовж доби черга повинна зникнути. Але не так сталося, як гадалося. І хоч пропускна спроможність кордону 125 машин за добу, кількість автівок не зменшується. Варто додати, що попередньо прикордонники озвучили причину заторів на держрубежі. Правило на вихідних днях, тобто у неділю. Причина утворення черги у нас, як правило, завжди утворюється черга в неділю. Причина одна. Транспортні засоби по території Словаччини не рухаються у неділю, тому що у них заборонений рух по дорогам міжнародного сполучення для вантажних транспортних засобів. Крім того, і водії, і прикордонники кажуть, труднощі у перетині кордону виникають саме на словацькій стороні через роботу одного рентген-сканера. Словацька сторона обіцяла долучити ще один апарат, але віз і досі там. Черга не зменшується, а терпіння водіїв на межі. Мукачівському прикордонному загону представили нового керівника. Віднині загін очолюватиме полковник Дударєв Руслан Володимирович. У 2001 році закінчив Національну академію прикордонних військ України. Офіцерську кар'єру розпочав у Сімферопольському прикордонному загоні. Відтак проходив службу на різних посадах Азово-Чорноморського та Південного регіональних управлінь Державної прикордонної служби України. Перед призначенням на посаду начальника Мукачівського прикордонного загону займав посаду першого заступника начальника штабу Подільського прикордонного загону. У прикордонній Словаччині поліція затримала трьох контрабандистів та виявила 2530 пачок сигарет. Вартість конфіскованого тютюну оцінили у 15 тисяч євро, а штраф для контрабандистів може обійтися у майже 73 тисячі євро. Речниця управління Агнеса Коперницька повідомила, що справою займається слідчий карного розшуку фінансового управління Словаччини.
Близько 40 грамів наркотиків за одну добу вилучили у кількох районах області. У Сваляві правоохоронці затримали трьох молодиків. В одного виявили паперовий згорток з 6 грамами марихуани, ще у двох – два згортки із 12 грамами. Того ж дня поліцейські Мукачева у кишені 26-річного водія автомобіля «Мерседес-Бенц» знайшли пакет з 10 грамами сухої подрібненої речовини. А у пасажира цієї ж машини – ще 1 грам метамфетаміну. В Ужгороді правоохоронці знайшли заборонені речовини у 24-річного чоловіка удома. Там він ховав два паперові згортки з 2 грамами марихуани. За усіма фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Усі вилучені наркотики направили на дослідження. Наразі проводиться досудове розслідування, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Поліція виявила у 46-річного закарпатця карабін з оптичним прицілом та 2 гвинтівки. Зброю знайшли під час санкціонованого обшуку будинку працівники поліції. Офіційних документів на зброю власник не надав, а сейфа для зберігання зброї, як це передбачено законом, він не мав. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Карабін і гвинтівку направили на експертизу. Наразі триває досудове розслідування. В Ужгороді посадовці міської ради, а також журналісти зустрілися з учнями кількох шкіл. Діти нещодавно повернулися із німецького міста Дармштадт. Там вони провели 2 тижні. Вчилися у тамтешніх школах, жили у прийомних сім'ях та знайомилися з побутом і традиціями німецького народу. А усе завдяки програмі учнівського обміну. Про враження дітей дізнавалися мої колеги. Програма обміну учнями між містами-побратимами Ужгородом та німецьким містом Дармштадт вже має результати. Так, впродовж 2 тижнів 7 учнів ужгородських загальноосвітніх шкіл мали нагоду жити та навчатись в Німеччині. Ми зібралися сьогодні, шановні присутні, для того, щоб підвести підсумки поїздки, навчальної поїздки, яка відбулася цими днями. В цій поїздці взяли участь учні навчальних закладів міста Ужгорода. Це школи, в яких вивчається німецька мова. Школярі ділились як приємними екскурсійними поїздками по Німеччині, так і повсякденним життям зі своїми новими сім'ями. Також було багато вражень від школи, яка зі слів дітей суттєво відрізняється від української. Кожного дня на уроках ми не витягували книжки, нам вчитель роздавав листки, і ці листки діти спаковували в папки. І потім кожного уроку вони їх доставали і читали те, що вони вчили на минулому уроці. З кожного уроку мені було дуже цікаво. Уроки відрізнялися трошки від наших. Там більше вчителі розмовляли з учнями. З хімії та фізики ми всякі експерименти робили. Моя сім'я була дуже хороша. Не знаю, як така, що навіть не можна сказати словами. Мене дуже прийняли як нову дитину, можна сказати так. Вони кожен ранок до мене в кімнату заходила мама, казала мені доброго ранку, бажала вдалого дня. Потім йшла на сніданок, потім була школа, приходили, ми разом робили домашнє завдання. Програма обміну учнями між містами завершила свою першу стадію, а саме поїздку ужгородських школярів в Німеччину. Наразі ж потрібно готуватись та очікувати на приїзд німецьких школярів до Ужгорода. Мета була цього проєкту, як би створити таку співдружність Ужгорода, Дармштадта і почати або намагатися створити партнерство між дітьми, між школами. Але це тільки початок, і крига здвинулася, всі задоволені, і Дармштадт, діти, батьки. Так що я вважаю, що цей проєкт як початок вдалий. А готуватись Ужгороду таки потрібно. Як розповідають самі учні, які знайшли там знайомих однолітків, багато хто із німецьких дітей не проти приїхати в Україну. 26 березня закарпатці перейдуть на літній час. Як відомо, зміна часу в Україні відбувається двічі на рік. В останню неділю березня країна переходить на літній час, а кожної останньої неділі жовтня – на зимовий. У 2011 році Верховна Рада намагалася скасувати переведення годинників на зимовий час, однак під тиском громадськості прийнята постанова була скасована. Більше у наступному сюжеті. Традиційно в останню неділю березня, яка цього року припадає на 26 число, Україна переходить на літній час. Стрілки годинників переведуть о 3-й годині ранку.
Тож вставати доведеться на годину раніше. Менше сну, більше стресу. Ми запитали у перехожих, як вони ставляться до зміни часу та чи не впливає переведення годинників на їхнє самопочуття. Перші пару днів, звісно. Що робите для того? Що... Нічого, так, на самому походу. А як ви адаптуєтеся до зміни часу? Плохо. Чому? Бо то не реально, то неправильно. А як потрібно? Так, як є. Тобто ви вважаєте, що не треба переводити? Так, точно. Для мене це не важливо. Так, поки молодий, то не впливає, я б так сказав. Але для старших людей це досить важливо. Бачу, що їм важче, вони важче до цього звикають. Це тільки перші 2-3 дні, а потім ні. А як адаптуєтеся? Якщо гарна погода, то добре. Якщо сонячно, приємно, то добре. Якщо дощі, тоді трошки гірше. Дуже багато причин. І не здоров'я, і деньги, і усталості, і щось нерви. Ну, багато чисто чоловічих таких. Люди рекомендують, щоб уникнути стресів, потрібно раніше лягати спати. Можливо, швидше лягати спати, та. Щоб краще, можливо, якось краще харчуватися. Так. Раніше лежати спати і раніше вставати. Займатися спортом. Тож. Як краще адаптуватися до переходу? Ой, хорошо жити спокійно. Ой. Ой, дуже багато треба говорити на цю тему, щоб... Не знаю. Треба любити людей, треба любити життя, треба жити в світі з сусідами, з усіма. Буде тяжко, але ми до цього готові. Ви готові вставати до школи? Так. У кожному мінусі плюс. Як кажуть, навіть у хмарну погоду можна зберігати сонячний настрій. Тому закарпатці залюбки згадують курйозні історії, пов'язані із переведенням стрілок-годинників. Тоді, кажуть, було не до сміху. Одного разу запізнився на поїзд. Так, власне, із-за цього. Це так. І як потім вийшла ситуація? Ну, переклала цю поїздку. Це такий був тільки у нас місцевий. По області, так. А одного разу, до речі, з цими гаджетами теж не завжди виходить услідити. Ні, а раз, що вони переведуться автоматично, ти встаєш і думаєш, от що ще. Та. І деколи бувають накладочки такі ось. Були, тому що то переводиться обично в неділю. Ти думаєш, що то там 10-та година, а то ще 9-та година, чи навпаки. Було таке, що забули перевести, тільки зранку пригадали, то вже поспішали і на роботу, і в школу. Дуже так швидко. От було таке. Було. Тому, щоб не вийшло плутанини, закарпатці пропонують звіряти час на своїх годинниках з іншими. Нагадаємо, поки що в Україні переводять стрілки годинників двічі на рік. В останню неділю березня переходимо на літній час і в останню неділю жовтня – на зимовий час. У Карпатах прокинулися ведмеді. Туристів просять не гуляти лісом. За останні 4 роки ведмеді кожен сезон атакували людей. Це були місцеві жителі, які у цей же час збирали роги оленів у лісах. Ці тварини у лютому-березні скидають свою корону, а селяни її потім продають як сувеніри і до того ж недешево. Уже тижні через 3-4 ведмеді заспокоїться і самі будуть бігти від непроханих гостей. Ці звірі не люблять шуму. На цьому повідомленні я ставлю крапку, а що ви побачите у часі четверга, дізнаєтесь з анонсу. Система спостереження, боротьба зі злочинністю, ціни на квитки, вхід до Паланку. Дякую, що ви залишаєтеся із нашим телеканалом. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами уже до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!